всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головне. У Зарваниці освятили копію комплексу споруд Святої Землі, зокрема гробу Господнього, який назвали «Український Єрусалим». А також у випуску про таке. Учасники велопробігу «Чумацький шлях», подорожуючи Канадою і США, зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Художник з Івано-Франківська Василь Красьоха представив у Тернополі картини, на яких зобразив 20 монастирів, що на горі Афон. Годину тому у Тернополі на перехресті вулиць Бережанської і Львівської, що біля Майдану Перемоги, сталося ДТП. Автомобіль ВАЗ, який їхав з вулиці Львівської, не пропустив карету швидкої, яка їхала з Бережанської, і зіткнувся з нею. Повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська. Автомобіль швидкої їхав з увімкненою сиреною. Також з увімкненою сиреною їхала машина поліцейських, які супроводжували лікарів. Медики везли до станції швидкої допомоги з вулиці Тролейбусної травмовану людину. Обставини ДТП з'ясовують поліцейські. Копію комплексу споруд Святої Землі, зокрема гробу Господнього, який назвали «Український Єрусалим», освятили у Зарваниці під час дводенної Успенської прощі. Там відтворені Голгофа, Оливний город, сходи покаяння, які вели до замку Пилата. Усе місце огороджене мурами, що символізують оборонні мури Єрусалиму. Головним об'єктом комплексу є копія гробу Господнього. Справа знаходяться Левові ворота та вежа Давида. На найвищій точці вежі – оглядовий майданчик. Посередині – копія купелі Ветезда, де оздоровлювалися хворі. В освяченні взяв участь глава Української греко-католицької церкви, патріарх Святослав Шевчук та хранитель Святої Землі, отець Франческо Патно, який привіз камінь з гробу Господнього. Його він поклав на престіл у копії гробниці Ісусової у Зарваниці. Також отець Франческо виступив перед парафіянами. Із Зарваниці повертається наша знімальна група. Більше ми про освячення Українського Єрусалиму розкажемо о 20:40. Сьогодні відзначають 162-гу річницю від дня народження Івана Франка. З цієї нагоди у Тернополі відбувся концерт біля пам'ятника письменнику. Тернополяни поклали квіти до пам'ятника Івана Франка. Це народний аматорський хор національно-патріотичної пісні «Заграва». Соліст цитує вірш Франка «Каменярі». Тисячі таких самих, як я, у кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить в любові жар, а плечі в кожного додолу ся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. Упавши слово для нас закон, найвищий наказ. Сьогодні велике свято для українців, бо насправді це великий каменяр, який тримав в своїх руках таку силу, якої немає до сьогоднішнього дня ніхто у всьому світі. Це він написав за 40 років 4,5 тисячі творів. Це філософ, це балетрист, це композитор. Соломія Струз, Василь Панчук, новини. Живописний Афон репрезентував у Тернополі заслужений художник України Василь Красьоха з Івано-Франківська. Тернопіль стало 6-м містом, де можна було оглянути мандрівну виставку. Після цього її зможуть оцінити одесити. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. «45 робіт, виконаних олією на картоні. Результат відвідування художником святих місць у Греції. За два місяці, які у 2017 році Василь Красьоха провів на Афоні, він написав усі 20 монастирів Святої Гори.
Василь Красьоха розповів, з кожним монастирем, якому він жив та працював протягом 2 днів, треба було усе попередньо узгодити. У святих місцях шукав відповіді на сакральні запитання. Свій внутрішній стан намагався передати у картинах. Ну, на одну роботу це так, поки от так не змінюється світло, якщо сонячне світло, то за 2 години це треба було або почати, а потім на слідуючий день цю ж пору закінчити. А бувало деякі, що за один сеанс, десь до 2,5 до 3 годин. Хотілося відтворити так, як воно є, з таким, як репортаж. Репортаж – це все одно через якусь призму художника це перекинути через своє бачення, свій настрій. На виставці Василь Красьоха представив авторські копії робіт. Відвідувачі уважно розглядають кожну картину. Зайти в виставкову залу художнього музею і відразу таке буйство фарб, дуже чисті, дуже такі насичені емоційні роботи. Маєте велике емоційне враження. Мені так здається, що кожна людина, як йде шляхом життєвим, то йде до Бога, усвідомлює Бога, шукає Бога, знаходить чи не знаходить, в кожного своя доля. Художник знаходить через різні варіанти своєї творчості. То може бути іконопис, може бути навернення до іконопису, це може бути будь-що інше. А от автор сьогоднішньої виставки – знайшов Бога через Афон, через монастирі Афона. Хоча старші молодших не пам'ятають. Народний художник України Богдан Ткачик каже, живописні роботи Василя Красьохи дають змогу людям побачити ті святі місця, у яких не всім пощастило побувати. Уявіть собі, за 2 місяці стільки речей зробити, і ця виставка їздить по всій Україні і всюди. Люди бачать оці чудові святі місця. От, художник дуже такий, не зраджує собі, як обрав собі таку дорогу, отою дорогою він іде. Оцінив роботи художника і отець Андрій Іван Говера. Декілька років тому мені пощастило побувати на Афоні, молитися, ночувати там в Іврському монастирі. І дивлячись сьогодні на цю чудову виставку, очевидно, спливають ті спомини гарної місцевості, монастирів різноманітних, молитовний дух. І якраз на декілька картинах пізнаю ті краєвиди, які я колись оглядав, а сьогодні вони є відображені в спостереженнях художника пана Василя. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Виставка Василя Красьохи «Живописний Афон» діятиме у Тернополі до 11 вересня. Тернополянка Антоніна Закорчамна – перша українка, яка навчалася у Фрайсбургській академії за 225 років існування закладу. Минулого року дівчина увійшла у десятку найталановитіших учнів України і виграла грант на навчання у Сполучених Штатах Америки – 103 тисячі доларів. На кілька днів Антоніна повернулася до Тернополя. Сьогодні у неї день народження, і вона завітала до технічного коледжу Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя, де навчалася до від'їзду у США. Антоніна з Закорчамна йде до кабінету математики. Її зустрічає викладачка математики Зіновія Кметь. Антонія завжди любила сидіти за першою партою. В неї партнери по навчанню були сильні хлопці. І в них отут дебати, феєрверки математичні відбувалися протягом 1,5 години тривання пари. Про американську систему навчання Антоніна розповідає таке. В американській школі класи дуже маленькі. Це не дає можливість вчителям виділяти набагато більше уваги учням. Мій клас з англійської складається з 8 людей.
І, наприклад, коли в українській школі воно фокусується більше на тому, щоб завчити матеріал і прикласти його біля дошки, у американській школі все фокусується на дискусіях, на те, як ми вміємо глибоко мислити, на те, як ми вміємо передавати свої думки, на те, наскільки у нас є можливість аналізувати найменші деталі різних програм. Також у Америці можна вибирати предмети. Тобто замість вивчення 17 різних предметів, я вивчаю лише 6, але вони повторяються кожного дня, і є дні, коли предмети двічі довші, що можна було робити лабораторні роботи, як проводити експерименти, досліджувати деталі того, що ми вивчаємо на практиці. Також в Америці вона виграла ще один грант, що дозволив досліджувати ймовірні зіткнення астероїдів із Землею. Після закінчення школи я поїхала у Нову Мексику, де я виграла грант на наукову програму. Там я займалася дослідженням з астрофізики. Тобто буквально за 40 днів програми нас навчили університетського рівня курси з астрофізики, лінійної алгебри, квантової механіки. І ми досліджували астероїди і їхні орбітальні елементи. Після закінчення наших навчань до нас приїхали спеціалісти з НАСА, які співпрацювали з нами і показали нам, як моделювати долю нашого астероїда у Сонячній системі. Саме так ми вираховували, яка ймовірність того, що наш астероїд вдарить Землю. Тернополянка Тоня Закуршемна завтра відлітає до Америки, щоб продовжити навчання в Фрайбургській академії. Вона стала першою українкою за 225 років, що навчається в цій академії. Богдан Буденшук, Василь Паншук. Новини. Учасники велопробігу «Чумацький шлях» зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Повідомив його учасник Сергій Коновал. Велосипедисти проїхали понад 9,5 тисяч кілометрів Канадою і Сполученими Штатами Америки. Велосипедисти приїхали у Нью-Йорк. Оце все, що ви можете бачити ззаді, це є нічний Нью-Йорк. Ми зараз їдемо на паромі, подивились тільки що статую свободи і зараз дивимось на Манхеттен. Дуже-дуже прикольно. Нічний Манхеттен виглядає. Велочумаки відвідали Національний меморіал і музей 11 вересня. Зараз знаходжуся біля меморіалу 11 вересня. Раніше тут знаходилися бачні близнюки, а тепер лишилась така пам'ятника. Зробили тут величезний фонтан чи водоспад, навіть не знаю, як правильно назвати, але виглядає феєрично. Також до велосипедистів приєдналась піар-менеджер Чумацького шляху Лілія Чемоданова, яка приїхала із Києва. Вона разом із велосипедистами відвідала Український музей у Стемфорді, який заснував митрополит Константин Богачевський. Нарешті ми воз'єдналися з чумаками буквально вчора. Вчора ми ще по Нью-Йорку їздили навколо Центрального парку, а сьогодні вже в Стемфорді, в чудовому музеї. Ми бачили оригінал третього універсалу. Це просто... Я дізналася сьогодні, наприклад, що українська визвольна війна, в українській визвольній війні, українки, офіцери, вперше саме жінки брали участь. Дуже цікаво все розповіли, гарні писанки, і народне мистецтво, і зброя, і стільки всього. Богдан Буденчук, новини. Зазначу, 22 травня 8 українських велосипедистів розпочали подорож Сполученими Штатами Америки і Канадою. Стартували вони у Лос-Анджелесі. Спортсмени мають проїхати 10 тисяч кілометрів і зібрати кошти на допомогу ветеранам АТО. Завершити велопробіг планували до Дня Незалежності України, але затрималися. Тепер мають фінішувати 29 серпня у Вашингтоні. 8 вересня мандрівники повертаються в Україну. І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться о 20:40 і залишайтеся разом з нами, щоб знати найцікавіше. До зустрічі!